Вітаю глядачів телеканалу АТВ. Сьогодні ми обговорюємо суспільно-політичну ситуацію в Україні і на Сумщині. І гість нашої студії – співголова Національної платформи «Жінки за мир» в Сумській області Тамара Іщенко. Тамара Дмитрівна, я вас вітаю. Добрий день і телеглядачам також. Отже, суспільно-політична ситуація. А я хочу запитати насамперед, на початку нашого ефіру, які три проблеми особисто ви визначили б для себе як найголовніші і для держави України, і для українців? Я б об'єднала все-таки у певні три блока ці проблеми. І серед, мабуть, найстрашніших, я думаю, на сьогоднішній день – це висока захворюваність населення, висока смертність, мала народжуваність, демографічна яма і міграційні процеси, які, по суті, знищують населення України. Це один блок. Інший, не менш важливий, якщо слухати людей, прислухатися до того, що вони говорять і в громадському транспорті, і на роботі, і спілкуючись вдома, це, звичайно, блок соціально-економічних проблем. Це зростання номінальне, зростання зарплат і пенсій, а по факту в доларовому еквіваленті, із, враховуючи те, як швидко, випереджуючими темпами ростуть ціни, це проблема також для людей сьогодні надзвичайно важлива, бо якщо згадувати піраміду Маслоу, то по суті сьогодні всі практично українці вирішують найнижчий рівень, забезпечують свої фізіологічні потреби. А простіше виживають. Простіше виживають. І, мабуть, все-таки я б на третьому місці поставила проблеми військово-політичного характеру, бо ті дослідження, якими я знайомилася, говорять про те, що люди, ви знаєте, звикли до військового конфлікту, вже не так реагують на смерті, вже на останньому місці ставлять оці проблеми миру і проблеми, до речі, корупції. Вони якраз на останньому місці. А от те, що я сказала, в першу чергу хвилює людей, тому що вони просто вимушені, дійсно, як ви говорите, виживати сьогодні, щодня думати про хліб насущний. Ну, от чого я запитала вас про ці проблеми, бо у жовтні-листопаді вже тепер минулого року в Україні в усіх областях було проведено соціологічне опитування, яке проводили 4 компанії – це Социскміс, Рейтинг та Центр Разумкова. І саме от опитували людей також про ті проблеми, які вони вважають найголовнішими. І в українці на перше місце поставили, це більше 51% опитаних, війну на сході України. На другому місці – соціально-економічні проблеми, це зростання цін 37%. Громадян, низький рівень зарплати пенсії 36% вважають, і безробіття та високі комунальні тарифи майже 27% людей турбують. Тобто, власне, от чому так складається? От ми говоримо про реформи, ми говоримо про те, що ми там щось міняємо, додаємо пенсії, там підвищуємо мінімальний розмір зарплати до 400 тепер уже. Але от, ну, така ситуація провальна. Я думаю, наступне. Сьогодні, мені здається, ми знаходимося от такою у фазі масштабної системної деградації і інфраструктурної, і освітньої, і медичної, і політичної. Ми це відчуваємо буквально щодня. І реформи, які сьогодні про них, як кажуть, рублять щодня, вони, по суті, заганяють нас у глухий кут. Тому що ніхто не бачить ще кінцевої мети і не бачить ніяких проміжних результатів цих реформ. Тобто, куди нас ведуть? Ніхто не розуміє, куди нас ведуть, а по тому, що відбувається в державі, по тим внутрішнім міграційним процесам, зовнішнім, по відтоку населення, всі розуміють, що, мабуть, ведуть не туди. Тому що продуктивне населення, молодь, інтелектуальна, професійна, працездатна, вони вважають за необхідне виїхати за кордон. Як на захід, так і на схід. І що залишається? А залишаються люди старі, яким доведеться просто берегти могили своїх предків, зважаючи на те, що діти їх вимушені буде шукати робочі місця, високу зарплату в іншому місці. Тому проблема однозначно одна з найперших – це нові робочі місця.
людина повинна заробити собі на кусок хліба. І люди розуміють, що те, що відбувається, можна все припинити, і конфлікт на Сході. Для цього потрібна політична воля і бажання. І скільки у нас ведеться уже перемовин, і Мінські угоди, і Нормандський формат, і останні зустрічі в Давосі, все говорить про те, що цю ключову проблему при бажанні можна швидко вирішити. Мабуть, цього бажання немає. Мені особисто дуже боляче кожного разу, коли я читаю інформацію про тих молодих чоловіків, які залишилися лежати або там, або привезли їхні гроби сюди, на свою батьківщину малу. Це, звичайно, не додає авторитету нашій владі. І вона повинна розуміти, що саме головне призначення влади – це дійсно створювати комфортні умови життя. Бо багато людей називають серед проблем і небезпечні умови, які стосуються таких речей, як крадіжки, які вбивства. Ми не встигаємо реагувати на ці всі речі. Кожного разу ми тільки чуємо, що там вибух, там перестрілка, там загинула людина. Ну, хіба в нормальному суспільстві можна це отак от довести до такого стану державу? І я вважаю, що найгостріша сьогодні ситуація саме в оцих от речах, про які ми проговорили. І люди чекають змін, звичайно. Зміни ці мають бути ініційовані і знизу, і зверху. Це повинно бути компромісне рішення. Це повинен бути суспільний договір між владою і людьми. Ви вірите, що він колись буде? Всі роки, ми, здається, промарнували скільки часу і не спромоглися знайти оцієї спільної точки дотику влада і народ. Ви знаєте, якщо дійсно вивчати рейтинги, то кожен четвертий українець не вірить у світле майбутнє України. Прикро, звичайно, це. Але в той же час не хотілося бути просто територією. Хотілося бути державою. І цей потенціал у нас був. Ми його десь втратили по дорозі, як нам говорили, до світлого майбутнього. Треба думати про те, як повертати людей в Україну, як почати розбудовувати Україну, а не чужі держави, не Польщу, не Чехію, не Росію, куди поїхали наші люди. І тенденція спочатку поїхали за високими заробітками, а наступний крок – бажання уже залишитися на постійне місце проживання. Тобто люди вже не бачать майбутнього для своїх дітей? Це вже переходить у тенденцію. А те, що я говорила за міграційні процеси, ми чудово з вами розуміємо, частина поїхала на захід, частина на схід. Що в результаті цього відбулося? У нас інститут сімейний зник, по суті, дітей залишили на призволяще. Що ми маємо? Найшли нові сім'ї і нові домівки там, за кордоном. А просте пересилання коштів для батьків і для дітей, воно дає якийсь позитивний виховний ефект? Я, як освітянин, кажу, що ні. Треба берегти свою сім'ю, свою родину, насолоджуватися тим, як дитина зростає, як вона змінюється. Тобто це те, що являє найголовнішу цінність для людини, на мою думку. Ніякі заробітки це не замінять. Ну, а ви от... Певно, да, от ви сказали, що ви працювали в освіті довгий час, але потім, коли ви вже працювали у владі, ви опікувались і медициною, і освітою, і соціальним захистом, і пенсіями. От яка ситуація зараз, ну, в тій же освіті, наприклад? Наскільки зросли зарплати у педагогів, про що неодноразово влада нам говорила, а фактично? Ну, так, як я вже говорила, номінально зростають, а якщо говорити про перехід на доларовий еквівалент і порівняти з 2013 роком, то, по суті, це не зростання заробітних плат. І з врахуванням інфляції, і з врахуванням того, як зростають споживчі ціни і на продукти харчування, і на ліки, і на послуги, і на транспорт, це, звичайно,
ефект дуже малий від цього зростання. По суті, влада розуміла, що треба підвищувати мінімальну зарплату і збільшувати середню зарплату, але зростання зарплат і пенсій не встигає за тим подорожчанням, що відбувається. Ну, ось з 1 лютого що ми фіксуємо? Що зростання цін на бензин, на дизпаливо, на цукор, на ліки. І якщо в минулому році зростання на ліки це було, по суті, на 20%, то сьогодні, з врахуванням курсу валют, це буде зростання ще на 25%. І будь-яке лікування людині є вже такою фінансовою ношею, тягарем, з якою вона не може справитися. Ну, реформа медицини вже людей лякає відверто. Це я говорю. Я думаю, що це всі зрозуміли. Це всі зрозуміли, враховуючи навіть це останню топ-тему, це спалах інфекційних хвороб. І, як виявилось, по факту у нас не проведено щеплення, порушений календар щеплень. І те, що ми спостерігаємо сьогодні, це викликає таку турботу у молодих сімей особливо, тому що вони, по-перше, не довіряють тим вакцинам, які закуплені. Вони хочуть мати якісні вакцини і щеплювати своїх дітей, щоб не мати потім ніяких проблем, здоров'я, ускладнень. І про що ми говоримо? Ми сьогодні щеплення не проводимо не тому, що не хочемо їх проводити. От нас говорять про те, що от Уляна Супрун, що треба посилити відповідальність батьків за проведення вакцинації. Справа ж не в цьому. Батьки готові проводити щеплення, тільки треба, щоб це вакцини були якісні, дійсно, вони були закуплені вчасно і дотримувався календар. А ми ж знаємо, як говорив губернатор Закарпатської області Москаль, він відверто звинуватив Уляну Супрун, тому що вона бреше. Бо каже, в нас немає вакцин в Закарпатській області. І вони вимушені були звернутися за гуманітарною допомогою. І 8 тисяч одиниць вакцин передала Угорщина. А якраз Закарпаття, по-перше, і оці проблеми, скажімо, мовні, і наклалися ще на відсутність вакцини. І там найбільший рівень захворюваності, і дійсно залишити область без вакцин. Ну, до речі, у нас ситуація більш-менш така прогнозована, як наші кажуть і обласні інфекціоністи, і немає поки що от такої загрозливої епідситуації. Але це, знаєте, це питання часу може бути просто, тому що у нас процеси міграційні дуже серйозні. І якщо сьогодні проблема в Одеській, Івано-Франківській, там, в Закарпатських областях, то це ще нічого не означає. Ну, особливо всі бояться також спалаху дифтерії. І зараз вже грип іде. Говорять про ревакцинацію. Справа полягає в тому, що люди від влади хочуть перекласти цю відповідальність на людей. А у нас як називається міністерство? Міністерство охорони здоров'я. Тобто чим повинно займатися міністерство? Охороною здоров'я людей. Як вони повинні займатися? Вони вчасно повинні закупити всі необхідні препарати. Це стосується і не тільки щеплення, це стосується і інших захворювань. Ми знаємо ці всі проблеми. Це думати про те, як повинні у нас запрацювати державні програми підтримки онкохворих. Це кошти повинні бути виділені. Ми чуємо про колосальні кошти, от ці ж протикорупційні діяння. А тут, виявляється, нема коштів на найбільш необхідне. І хто повинен відстоювати ці процеси? Це перш за все міністр. Ну, вона, на жаль, нема. 2 роки у статусі виконуючого обов'язки. Ніякої відповідальності. І не коаліція, не уряд не пропонує ніякої іншої кандидатури. А ми ці експерименти вже бачили. І Єресько, і Квіташвілі, і цілий ряд інших варяг, які у нас тут намагалися застосувати певні методики. Ну, ці методики тільки
по розкраданню, я так зрозуміла, бюджету спрацювали. Квіташвілі сказав, що працювати йому не дали. Тут ми поки що не чуємо таких заяв, але є, безумовно, є проблеми в медицині. А Тамара Дмитрівна, що ви скажете про підвищення пенсій? Нібито ж говорили про те, що пенсії суттєво зростуть і пенсіонери відчують покращення свого добробуту. Що насправді відбувається? Ви знаєте, я вам скажу так, люди дуже пораділи навіть тому підвищенню, що відбулося, одноразовому підвищенню. По суті, багато людей втратили ті, хто мали маленькі заробітні плати, і вони не винні в цьому, вони не отримали суттєвого підвищення. Ніяк не врахований був багаторічний стаж і 40, і 50 років. Про це міністр соціальної політики Рева говорив, що ми обов'язково до цього питання повернемося і знову підійдемо до ще одного етапу підвищення. І я думаю, що пенсійна реформа, так як вона декларувалась, вона теж, по суті, не спрацювала. Бо виходячи з того, що іде з 1 лютого зростання житлово-комунальних послуг, ціни на газ, ціни на електроенергію, це знову ж будуть певні питання, пов'язані із тим, що частину своєї пенсії доведеться віддати. Ви знаєте, я так дивилася на цьогорічну погоду і раділа, що так Боженька був милостивий до українців, бо була і така тепла осінь, морозів, і да, тепла було? Зима, і ви знаєте, це дозволило багатьом, як кажуть, зекономити кошти. От про це говорять. Ну, так воно є. А якщо ми подивимось на проблему пенсійного забезпечення у такій трошки перспективі на найближчі роки, оця міграція і особливо молодих людей, чим вона загрожуватиме для наповнення пенсійного фонду? Якщо немає робочих місць, немає зарплат, немає відрахувань, то пенсійний фонд постійно у нас залишатиметься в страшенному дефіциті. І, звісно, що будуть знову проблеми з пенсіями. Як отут? Ну, дефіцит пенсійного фонду у нас якраз постійно зростає в нас. Забезпечення пенсійного фонду необхідними коштами. Ви знаєте, сьогодні в суспільстві дуже обговорюється стаття Юлії Мостової «Кровотечі». І не отрікається любя. Вона ще раніше була, вона дуже лягла, як кажуть, на душу багатьом людям. І там піднімаються якраз оці проблеми, що по суті йде відток свіжої крові з України. І говорять про те, якщо, наприклад, міграція буває, що англійці поїхали до Штатів, але там замінили англійців поляки. Поляки виїхали, їх замінили кваліфіковані українці. Ну, ринок праці в Євросоюзі, він взаємодіє. То хто ж замінить ці пусті місця, які утворилися у нас? Давайте наведемо одну жахливу цифру. 66 тисяч лікарів поїхали за кордон. Як ми будемо реалізовувати реформу? Ким ми будемо реалізовувати реформу? Це високопрофесійні люди. Вони собі місце там знайдуть. З ними будуть рахуватися. Їх захочуть бачити там. А у нас відбуваються абсолютно недержавницькі процеси, і держава нічого не хоче робити у цьому напрямку. Своїми кадрами, за свої кошти ми навчаємо фахівців, як білі воротнички, так і сині воротнички. Куди вони від'їжджають? Всі від'їжджають за кордон. Навіть польську мову стали вивчати професійно-технічних навчальних закладах, щоб, мабуть, краще було спілкуватися тим, хто поїде електрогазозварювальником, чи слюсаром, чи сантехніком, чи ще на якісь роботи до Польщі, чи тим самим цегляром. А у нас люди вмілі і, знаєте, вміють пристосовуватися до нових умов, бо так, як кажуть, історично навчилися. Тому така от проблема у нас існує. Надзвичайно серйозна проблема. І найближча перспектива, якщо ніяких змін не відбудеться на краще, то Україна обезлюдіє. Я думаю, що це буде так. Ну, спеціалісти називають такі дуже гнітючі цифри – 32 мільйони до 2050 року. Ну, про що ми говоримо? Дійсно, якщо у нас, ми розуміємо, яке співвідношення пенсіонерів і працюючих, воно було і так практично один до одного – а якщо тепер від'їхали, скільки населення? Ну, по різним оцінкам, кажуть, від 6 до 8 мільйонів працює. А в Польщі називають цифру 1,5 мільйони.
то... Ну, це хто офіційно працевлаштовані, а ще офіційно. Ж є... А ще так, ж є... Так. І хто ж тоді у нас залишиться? Пенсіонери? Хто їм заробить на пенсію? Для тих людей, які все своє життя і здоров'я віддали цій державі. І поїхати вони вже ніколи нікуди не зможуть, зважаючи на свій стан здоров'я. І, як кажуть у нас в народі, старе дерево не пересаджують. Цього немає ніякого ефекту. Дуже серйозні речі ми з вами обговорюємо, а хочу почути вашу думку. От ми завжди чекаємо Нового року з надією на якісь нові події, кращі, на нове життя, да, кажуть. Ну, Таня, нові ж події відбулися. Да. Яка ситуація на Сумщині? От що відбулося нового, кращого, гіршого, на вашу думку? Ви знаєте, те, що я, з чого я починала, знаходимося в фазі масштабної системної деградації. Знаєте, я сумчанка, і вся моя рідня, по суті, свого часу працювала на виробництві. Це завод імені Фрунзе, це насосний завод, так називали, рафінадний завод, це хімпром. Практично все населення міста Сум працювало на цих заводах. Як тоді називали місто Суми? Науковий центр, так? Місто машинобудування, місто хіміків. Пишалися цим. Що відбувається сьогодні? Де це все наше виробництво? Заборгованість по зарплатам росте, кількість робочих місць скорочується, залишилися одиниці людей і теж передпенсійного, мабуть, і пенсійного віку, які хочуть заробити пенсію. Ніякого руху немає. Деіндустріалізація відбувається і в Сумах. Це покращення чи погіршення? Я не думаю, що це покращення і це щось нове. Бюджетники живуть практично за рахунок себе. Все те, що вони заробили, який податок із фізичних осіб у бюджетників, мабуть, один із найбільших. Це ж насправді бізнес... це негативна тенденція, коли бюджетники наповнюють бюджет. Так, так, ви ж знаєте, мабуть, статистику по Сумам, хто у нас уже найбільші платники податків з фізичних осіб, це наші вищі навчальні заклади. Це гарно? Ні, я думаю, що це не гарно, це не нове. Це рух у той старий етап історичного розвитку, руху так звану хуторянську пастораль. Мені це абсолютно не подобається. Ми говоримо про те, що треба знати своє минуле, а в той же час цементуємо пам'ять. А я, як математик за освітою, вважаю, що в освіті повинна бути найбільша увага приділятися математиці, фізиці, хімії, біології, виховувати інтелектуалів, спасибі, ще вони у нас є, ще зберігаються хороші показники завдяки тим учителям старим, які залишилися, ще вміють навчати. Ну, а так я вважаю, що тенденції всі дуже негативні. Інфраструктура, сісти в дебіжащий тролейбус. Ми говоримо про поганий радянський час і до цього часу їздимо на цих тролейбусах. Можна за 26 років було придбати нові? Мабуть, можна було. Я думаю, для такого міста, як Суми, це не проблема. Дороги. Ви вийдіть і подивіться на наші дороги. Особливо сьогодні. Особливо сьогодні, і вчора, і позавчора. А що з цього? Результат який з цього? Людина травмується, людина йде на лікарняний, виплати коштів, втрата здоров'я. А не краще було б організувати роботу таким чином, щоб кожен закріплений за певною ділянкою, в першу чергу, почав вже робочий день, почистив сніг. У нас представники від влади міста Суми, про це говорять скрізь, дуже себе цінують і вважають, що дуже багато працюють. Вони собі такі зробили високі зарплати. То люди кажуть так, так за такі зарплати треба самим вийти з лопатою і почистити сніг. Це те, що я чую від людей в реаліях. Ось що ми маємо насправді. Я вважаю, патріот – це не то, що монополізував право визначати, якою мовою мені говорити, яку книгу мені читати, яку пісню мені слухати. Патріот – це той, хто працює чесно, самовіддано кожного дня на свою державу конкретними справами. Це моя позиція. А все інше, те, що ми граємося навколо якихось
оцих от проблем, які постійно нам підкидають. До речі, за законом про реінтеграцію Донбасу ми ж забули про інший закон, про приватизацію. А там уже діло ж дійшло і до бюджетної сфери. Там уже мова йде про дерибан і школ, і дитячих садочків, і лікарень. Про це ніхто не говорить. Все так тихенько, так як ми прихватизували фабрики і заводи. Наступний етап почався прихватизації. Тому моя позиція така, я, ви знаєте, хочу сьогодні згадати свого викладача, був у мене викладач методики фізики в інституті Шабаль, мабуть, його багато хто знає. Він був пенсіонер, працював з нами і працював дуже жорстко, не звертаючи уваги ні на кого, ні на ректора, який казав, що повинна бути там процент успішності. Він казав наступне: я пенсіонер, жалуйтесь в Організацію Об'єднаних Націй. І робив свою справу чесно і самовіддано. Тому я думаю, що кожен з нас повинен робити свою справу чесно і самовіддано. І, до речі, в тих же рейтингах говорилося про те, що всі бачать основну проблему, основну причину в тому, що у нас олігархічно-кланова держава, що незадоволені рівнем депутатів у Верховній Раді, як інтелектуальним, так і професійним, так і моральним. Моральним рівнем. Говорять, що незадоволені президентом, урядом. Виникає питання, а де наша відповідальність? А хто вибирав цих людей? Ви довірили? Довірили, тепер давайте запитувати. Наступний етап в будь-якому процесі. Дякую, Тамара Дмитрівна, за дуже цікаву розмову. Будемо запитувати, тому що якраз ми вже підходимо впритул до наступного року, коли будуть і президентські, і парламентські вибори. На сьогодні все в нашій програмі. Я нагадую, що сьогодні ми обговорювали суспільно-політичну ситуацію в Україні і на Сумщині. І в нашій студії працювала співголова Національної платформи «Жінки за мир» в Сумській області Тамара Іщенко. Дякуємо за увагу. Залишайтесь на телеканалі АТВ.